Доброго ранку, друзі! Ви дивитеся ранкове шоу Тернопільщини. Файний ранок на телеканалі UA Тернопіль. Я бажаю вам хорошого та вдалого ранку. Ну і, друзі, як я раніше анонсував, сьогодні будемо в нашому ефірі говорити про йогу, чому важливо нею займатися, для чого вона взагалі. Говоримо сьогодні ми із інструктором з йоги. Сьогодні у нас в гостях Катерина Романець. В студії «Файного ранку». Доброго ранку! Доброго ранку. Ось так, якби це тавтологічно не звучало, але ранок направду дуже добрий і файний. Ну, насамперед, хочу запитати вас, що таке йога, бо перед вами був лікар-гінеколог, так і Світлана Ресавич, яка розповідала про те, що дуже важливо займатися йогою в період вагітності. Ось так, це дуже важливо, щоб в тебе була потім здорова дитина. Але загалом, давайте ми, щоб бути яснішим для всіх наших телеглядачів, саме розкажемо, що є таке йога. Мені дуже приємно бути у вас і дуже приємно мені розказувати про йогу, бо насправді для мене це система, яка дала мені відчуття сили в тілі, спокою на душі. І насправді розум стає тихіший, заспокоюється. І оця метушня, яка навколо, вона стає не настільки впливає не настільки на нас, як ми можемо особисто, то, що я по собі відчуває, то вона не настільки може вплинути на нас. Ми відчуваємо себе сильними, ми відчуваємо себе впевненими і відчуваємо себе в тому настрої спокою, з якого ми можемо робити виважені рішення, які можемо робити правильні кроки. І насправді це дуже все в задоволення має бути. Тому що ви питали, як для початківців, саме початківці – це у мене групи таки набираються, що разом і початківці, і ті, що вже в тій практиці вже просунулися набагато глибше. Я дуже бажаю всім попасти початківцям в таку атмосферу, тому що це насправді є відчуття, по-перше, віри в те, що можна зробити своїм тілом. Ви бачите результат, як роблять це ті, що хто займається вже давніше. І є для себе рух вперед, відчуття, коли ми починаємо ставати на килимок, насправді є відчуття, що я так не зможу. І не треба насправді так порівнювати себе з кимось, треба себе порівнювати з тим, хто ти є сьогодні, і насправді рухатись в тому напрямку. Якщо на наступні рази все буде краще і краще відчуття тіла і відчуття свого стану. Це дуже важливо. А які от м'язи тіла можна розвивати під час йоги? Розвиваються всі м'язи тіла, зв'язки. Дуже важливо в тому, що ми розтягаємо м'язи, ми даємо можливість покращеному кровообігу, ми даємо можливості за включення такого самостілення внутрішнього, диханням, за рахунок дихання. І ми даємо можливість тілу, ми маємо всі внутрішні такі скарби внутрішні закладені в тілі, що ми можемо і в свідомості, що ми можемо робити з собою все, що завгодно. Питання того наміру і питання руху вперед. Зрозуміло. А от скільки на тиждень потрібно займатися йогою, щоб почуватися здорово? Як правило, ця практика рекомендується щодня. І регулярність цієї практики, наскільки, для того в наш час, це звично такому темпі, в якому ми живемо, треба три рази, достатньо можна і два. Насправді можна і один. По відчуттях це робити, тому що хоч показати для себе, куди рухатись і в якому напрямку. Час прийде і ми зробимо все можливе для того, щоб займатися регулярно. Хто захоче. Питання, оце от питання, хто, якщо хочу, бо якщо відчуття, що ми ламаємо себе, це не наш шлях. Тому треба спробувати, чи ми це можемо зробити і нам це подобається. Тут в першу чергу має подобатись. Відчуття подобатись і внутрішньо ми себе просуваємо вперед. Тому практика регулярна, вона потрібна, тому що йдуть результати саме з регулярною практикою. Я початківець, і я не знаю, з чого розпочати, щоб займатися йогою. Що мені потрібно? Прийти, встати на килимок. Ну, я вам би бажала ще
відчути атмосферу, побачити тренера. Вам може тренер підійти, не підійти, вам може атмосфера, коло людей підійти, не підійти. Все це має бути. Дуже важливо, в чому йога, її основа – це розмова з собою. Це десь рівень психіатрії. Якщо десь ми працюємо над тілом, ми починаємо включатися тим, що ми запускаємо внутрішні процеси роботи над свідомістю, і ми дуже яскраво визначаємося тим, як себе в просторі, як себе в тому світі себе зарекомендувати і самовизначитись. Це дуже важливо, і тому вам треба приходити і спробувати. Якщо ви спробуєте, і відчуття у вас є, що дуже насправді, коли перші рази починають займатися, приходить ейфорія. Це ейфорію цю майже всі відчувають, тому що там відбувається, по-перше, ми прийшли, стали на килимок, ми заспокоїлись. Ми врівноважились, ми почали слухати себе. Це ми в тому світі, ми такого не робимо. Дуже мало таких місць, які ми просто зупиняємося. Тут ця зупинка себе, вона дуже дає такий прорив свідомості в тому, що ми можемо по-іншому себе відчувати. Тонус тіла – це дуже класно, ми розтягаємося. Кожен, в чому йога заключається? В тому, що ми кожну позу ми фіксуємо і ми її відчуваємо. І оця от фіксація, вона дає нам відчуття тіла, і ми таким чином, слухаючи себе, ми таким чином можемо розуміти, що нам подобається, що не подобається. Так. В який час доби рекомендовано займатися йогою, коли найкраще? Це все відповідно до того, у мене групи ранок і вечір. Скажу вам чесно, приходять ввечері більше людей, тому що така, знову ж така ситуація, всі працюють, так. І ввечері приходять більшість. Так. Зранку приходять менше. І є інша, скажімо така, відчуття ранку і вечора. Вона дає, йога дає в будь-якому випадку, гармонізує ті стани наші внутрішні. Тому на ранок вона дасть тонус, але спокійний тонус, наперед на день, а ввечері вона заспокоїть на ніч. Насправді так. Дуже важливо розслаблятися, навчитися. От йога дає таку можливість. Чи може правильна йога замінити зранку ранкову розминку? Може, звичайно. Спокійно. Тільки, одна єдина, такий є комплекс справ, що ми робимо щоразу на початку, це привітання сонцю. Оце якраз то, що може замінити. Угу. Оце? Ось так? Ні. Отак, і починаємо, тоді встаємо, я можу показати. Ага, ви можете просто тут показати, але це ж потрібен килимок. Можна? Можна, так. Йоги, ви знаєте, вони пристосовуються в будь-якій ситуації. Можемо показати, звичайно, що якщо можна. Зняти. Так. Це буде ексклюзивно. Ми не планували це робити в прямому ефірі, але маємо надію. Так. Все, зараз можемо побачити. Угу. Звичайно, що. Це ми показуємо, як правильно розпочинати? Так, це та розминка, яку робити, я рекомендую робити завжди. Угу. Ви можете цю розминку робити щоразу, коли ви відчуваєте, що ви себе почуваєте змучено. Угу. Можна, можна так, так, так. Так, так, так. Ви встаєте, починаєте оце на мосте. Це дуже важлива така річ. Yes.
себе і слухайте себе. Знову ж, сильне тіло. Є, вихитаєте коліна, грудна клітка і підборіддя. Візьмемо точку. Опираєтесь на руки, нам досі виходити тепер. Обрати. Ви в такому положенні опираєтесь на руки і тягнетесь. Дуже будьте обережні з поперечними знову. Витримуємо, спослухали, опираємося на руки, опираємося на ноги, собака мординою, відтягаємося за кукриком і скидаємося на вантаження, розслабляємо спину. І опираємося на руки і вперед виставляємо ліву ногу. Притягаємося за маківкою. Тримаємо, чуємо себе і підтягаємо стопи, стопа до стопи, опираємося, забираємо руки, закладаємося. Ось так, все максимально просто. У нас у гостях Катерина Романець, так, інструктор із йоги. Я вам дякую за те, що завітали в студію «Файного ранку». Дякую за те, що розповіли, як правильно займатися йогою і для чого вона. Приходьте до нас ще й бажаю вам хорошого та вдалого дня.